Хто це таке? Hello, hello everybody, hello. Тебе теж розмилює трактор, так? Да? Він нас хоче вкинути, втикає. У мене, коротше... Ми стартуємо. Так? Ми стартуємо, ми вже стартанули. Але ти бігаєш боком. Типу, як Жигуль по льоду. А, коротше, це ось сьогодні дивився. Жигуль п'ятерка. Ні, шестерка. Де? Там, за Чехії? $3000 продається. $4,95 Ти щось м'ясі. Ти ж зразу бігти. Забирайте. У нас в Україні таке на розхват. Але тільки якщо би гривень. Так, то ми домолотили цей поле, да? Так, домолочено. Буде той... Що з ним далі робити? Шербет будем... той буде диску грати. А, то ми, я ще кажу, поставимо. Ну, що завдання твої любимі, да? Да, по стандарту. Кайфу. Буду брати завдання і виповнять. Блін, ну це робітник. Робиться бабки. А що тут? Так, що тут є толкове? Оу, щит! 40 кубів. О, дрова, моє любиме. Треба дрова перевезти за 8300. Кайфуєш, я просто, мене конвульсії беруться від тих дров. Позичити предмет. Що ти фрізиш, ігро? Це мій... цього разу мені, прикинь, трактора дали, а не фуру. Капець. А трактором говністу, це вообще ужасно. Так там ж пише зразу. А я, мабуть, у раді. Ні, то того разу теж писало, але мені дали фуру. Я йду цього наймита наб'ю і заберу його трактора. А, бляха, або вапно розкидать. Ні, я перш виору, а потім вапно розкидаю. На тому полі ще треба вапно. Штефан, такай штурм. Я здали поїхати. Вже скільки часу пройшло після релізу ферми? Ти сьогодні що? 10 днів пройшло. Завтра, як 10 днів ферма вийшла. А в грі нема модів нормально. Але ці колеса не будуть. А ти що там будеш робити? А треба виорати. Те поле виорати. Це no. Перше. Потім... вапно розкидати. Я не знаю, чи потім, чи зразу. Цим же ж трактором. У нас є чим розкидати. Нема. Трактор фігню взяти в оренду. Ми бомжари. Або село, або ти багато заробиш гроші, купиш. Ну що я зароблю зараз 8 тисяч? Ні, так, а воно 45 коштує. Сорок п'ять. Як виняти монетки, дорогі завдання виконує, я зараз взагалі бігав би копійки шукав. Кстати, да, може. О, я, короче, знайшов одне таке місце. Я думаю, там є монетка. Рибне. Да. Рибне місце. Но я вже навіть не знаю, де мені бігати, ти все вже відбігав. Та де все? Оцей завод, бач, ні. Великий, що біля нашої ферми, оцей. Там я 3 штуки нашу. Я більше ніде не ну, коротше, дивись, я по цьому городі бігав, що біля 68-го поля по 60-те. Це там поле нашу. І там якийсь виглядь завод бігав, але там не було. То треба машину брати і кататися, щоб. Ну, я думаю, зараз я тут і найду. В цій точці. Якщо. Тут якась типа вишка, я думаю, на тій вишці зверху має бути монета. Це 100%. Зараз. О, дивись, я знав це. Вися. На тобою шоу. Їдуть. Все, повай. О, тут навіть ця... Капець влізануло. Телескоп є. Щоб подивитися. Там треба 5 гривень. А парашута немає? Блін, ноги не ламаються. Парашут? Тут, типа, якесь річечка. Дерева мішають, страшно. Так, назад повернись.
Так, я все-таки обновлю потім драйверами відеокарту. Щось мені після сталкерського не подобається, чесно кажучи. Типу я якийсь вразливий до графіки вже став. От тут ще якась церква є. Мені цікаво зараз йти в якийсь старий той сталкер. Типу очі випадуть чи ні? Щось порізниця там в графоні є. До речі, Anomaly Custom остатній, який я грав, мене там FPS плюс-мінус такий самий був. Так що. Ні, щось мені не подобається в графіті. Десь хтось обіду бігав. Треба, щоб сюди перенесли рослинність і цю куди. Тут як торнадо, дерева там чуть-чуть хитаються. А в сталкері там є аномалія, яка до центру все стягує, і там дерева купки так трепещуться. І живуть, і там увазик стоїть, він мнеться. Це на цій довгоречій локації. Так, я буду, мабуть, цього. Вечером поки пухнути. Галапове бомбізне, просто гляньте, кайфове поле. Тут тішого поля немає, було таке поле могли бачити. Не поняв, а як трактором грузить? Я щось не шарю. Ікс там щось, ой. А, подожди. А там є троси, їми можна тягати. Ер нажимаєш, вилазиш з трактора. Тросом зачепив, якщо недалеко, можна заволокти. Та де? Вісім полін можна волокти. Я пробую. Та ні, я вже... Але тут, окажеться, по діагоналі треба їхати. А тут клещі маленькі. А вони там гавніші просто. А що воно не перевертається? Не поняв. Я трактор його потримав і втягав на шнурку. Тільки так. Далі. Так, дивіться, скільки я вже виграв. О, і дуже швидко, всього півдня пройшла. Швидка. Назар, тебе що там з дровами? Вони забагувалися, випали. Я їх перезложував знову. І один раз завіз продав. Зараз ще один раз завіз. Тебе тихо чути, треба додати газу. Ой, викинув з гри. А ну, зараз отак. Все, чесно, так, вибачте. І буде все. О, зараз, може, найжду тобі ще 5 тисяч. Монети, да? Можливо. Бабосики крадеш. О, тут навіть у лісі. 8 тисяч, а я майже виграв, мені ще туди і назад. На цьому тракторі з колесом від Т-25-го. Як такі колеса тягнуть такий пух? Хто мені скаже? Хто дасть на це відповідь? Зараз треба розкидати ту штучку. Давай, дуби. Ні, може за другий. Ні, за два. За другий раз. А що будемо сіяти на тому городі? Та як фіхі знає, тут сивозміни нема такої фігні. Типу, що треба міняти. Типу, можна. Підряд завжди. Вона весь час, кожен рік одну ту саму фігню сій. Я не знаю, що сіять. Що мене сіять? Щось цікаве є там. Все там цікаве. Рис! О, я ж хотів це поле рисовим зробити. Типу під рис комбайна. Оце яке я ораю, але думаю, на страк я ораю, знову прийдеться орати. Лікінери. Ні, так не той, комбайн інший. Сіється той сівалкою, такою як в нас є ото, велика. Капець, тут пилорама, тут дуже багато всяких різних. На
Брусичок. Бруси є, всякі різні дошечки. Що це? 50 на 150. Це що за бруси? 150 на 150. До 130 на 130 і... Ти там з рулеткою, так? 120 на 120. 10 на 4. Ти давай там продавай. Я чи дивлюся. Ти вже отримав. Я на пилорамі, блін, 2 роки приробив. Я вже це знаю. Я просто на око. Я просто хочу купити ту штуку, але не, мабуть, не куплю. Бідні ми. Тут навіть. Всі гроші підуть, нам гроші хай будуть. Але тут не цей вод. Вони якісь всі на, якби... В оренду буде брати ту фігню. Щоб салітру розпляти. Все. Ого, я думав 9 дало, тут пише плюс 9. Знаєш, продано деревини. Думаю, круто завдання. Кужди! Назар! О, дало гроші. Я думав, що плюс 9 дійсно. Завдання виконане, плюс 9. Я ж не забрав. Але що ти там продав таке? О, тут зап... навіть ножівка є. Двері відкривається. Ні, звісно. Зараз я цю штуку допожу. А вироби є, а де самий цех? Де ріжуть? Немає нічого, двері не відкривається. Не знаю, не скажи. Там всередині, але там закрито. Так, їдемо до хати. Блін, такого трактора треба буде обов'язково купити. Ну, бо він потужний і дешевий. Потужний, так. А знаєш, що без потужності нічого не може бути. Да. Він навіть на вузьких колесах плуга такого тягне. Потужна потужність. О, хтось там такий їде вантажівку. Я думав, що це вже в ігрі таке їздить. А це Олесько. Чому ти не піпнув? Як ти так посмів? Тебе запам'ятали. Це було потужно. Трошки не хватає. А я куди взагалі їду? Тут стрьомно плуга біля дороги ставити. Капець, тут у нас сипучі піски в дворі. Тобі реально кажу сипучі. Я проїхався трактором такі колії, як десь в болоті. Чого тут люди так лазять? Як то мене плуга зараз потягне тут? Бо фура по городі, типу, помалу їде. Поняв? Ну так, то правильно. Я б зробив, щоб взагалі не їхало. Хоч на город бери трактора. Жесть. Реально пісок тут топчеться, так сильно. Було би круто ту фігню колись купити, але вона дорога, пішло воно в дуб. Бо добриво і розкидання салітри – це залог потужності. Тут навіть домик якийсь багатоповерховий є. Одна фігня тільки розкидає. О! Що це таке? Як скільки? А чому так довго? На що ти гроші потратив? А чого писало? Чого писало, що 2000 оренда? А, що за прикол? Типу, як я дві фігні орендував, прикинь? О! А я тільки. Я тільки одну цю штуку по потужно. Вернулося. Вернулося. Я, до речі, міг би за ті гроші, до речі, купити потужну цю штуку якраз. І нам би не прийшлося би жити бідно. Ти б зарадив свій шанс. Щось тепер та... сиди і чекай 10 хвилин, поки я виконую. Щось тут з потужністю не те, мені здається.
Да, потужності трошки не вистачає. Була б та машина трошки потужніша. Потуга просто повна. Щось фрізячить ігра, що це таке? То це мені пояснить. Макнот Шлесмегер. Це взагалі ультраграфіка, це взагалі ультраграфіка. Капець, як довго насипає. Так, надіюсь, мені хватить. Я знаю, що тут має бути щось цінне. Будемо користуватися. Що це, що? А я тут був. Чи не був? Жди. Футбольне поле. Я ж тут вроді був. Да. Ти ж не в ту сторону поїхав. Футбольне поле взагалі не... Да, ти поїхав. Та я їду по ліс. На світанні ліс привезти. Па-па-лям, па-па-лям. Жовтий манік їде. Там. А, це Вольво. Попався, так? Попався, підбив. Пісеньку. Ну що, буду вже скидати цю штукенцію. Але тут вже більше дров. Ще багато. А ЗП-шка, що там ЗП-шка? 12 тисяч. Нічого собі. Блін, треба було точно цю штуку купляти, а не в оренду брати. Бо ще буде 5 разів її брати в оренду. А вона ж дуже потужна. Якщо її мати, то потужність плюс 100. До врожайності. Щось вона бляскає. Походу порахований якийсь. Йо, в мене, я на фурі, я зараз за 5 хвилин нагружу тут все діло. Бабосики, отримаєш те, що я тут за цілий рік. Да. Що, до речі, десь плюс-мінус так і є. Потрі, але не забувай, що? Як я розвинуся, то тут будуть бабоси в мене так сипатись, просто лопатою відгрибаю. А як я? То, типу, з контрактами так не вийде. Почну по 4 поліна піднімається. Це вийде набагато. Це вже читінг. Якби там ланцюгом знизу підмотувати. Ну воно третіба піднімає. До речі, сьогодні вранці світла не було. То я павербанком інтернету, типу, працює все чітко, круто. Прикинь, павербанка підключив роутера і ту штучку. Кабельочки. Добрий день, добрий вечір. 200 мегабіт визивали, ми тут. Глянути би чи завтра світло це буде. Ого! Завтра буде світло це. Я просто майстер погрузчик. А я майстер ти того, що в мене кінчилась ця штука. І полоса осталась. Я не знаю, що робити. Ширини тут зменшити не можна. Тобто як розкидає, так розкидає. Виходить жорсткий нахльост, даже розкидний. Як турбоядерний, таке нікуди не годиться. ЗЛК. Рухлись москвич. 7, 6, 5, 4, 9. Обідно. Мені здається, некрасиво, некрасиво я зробив. Щось треба з тим апендіксом зробити. От пішов на задницю. Ні, треба засипати. Не по красоті же ж. Їду купити ще один мішок. Мішок. Сасава
Вапна. Прикол. А, тут теж стоїть так само. Стефанія, Стефанія. Стефанія. Передав. Передав пів. Засипайте, люди, салюту. Буде вам добре. Добре буде вам, добре. Відео стоїть на донатах мелодія. Я не з такої, ну, звук. Я не з такої сім'ї, як всі, я з багатої. Я не з такої сім'ї. До речі, рівненська циганка вроді. Ну да, да. Рівненська, але вона в Львові була на заробітках. Циганила там. На заробітках, каже. Ну це ж заробітки. А які він? Це заробітки. Циганство. З такої сім'ї. Ні, мені здається, як вона рівненська. А ти звідки знаєш? Вона десь там живе. Я не думаю, що вони в рівному конів тримають, бо вона казала корова, кури. Я не з такої сім'ї, як всі. Я з багатої. Ось вдома в мене і часи, і мобілка, і в ресторан не ходжу. Не по красоті я зробив, по красоті вже. Для кота просто. Ух, яку масу цього трапу. Так, що там в тебе, да? А, це ж мене все орендовано. Що мені зробити? Трактор орендований, ця фігня орендована. Не хочеться цього мішка втрачати, все ж таки 200 баксів. Усе тут по-другому разу. Хватить того розсипання. Ай-яй-яй-яй-яй. А, це ж техніка в нас ось тут. Машини. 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 Повернути. Повернути. Ось так живемо. Шастав десь тут. Шукав монету. Зараз я найду. Так. Да. Немає. Немає, ти тут вже був, да? Так. Да. В церкву заходив? А це не церква. Чув? Бузькі? Так, да, там, короче, щось стукає. Квекечуть. А я думав, ти сюди привіз на продаж. Десь вони квакечуть. Не поняв, а це футбольне поле. Ти на футбольному полі вже бігав? Так, там я один на що. Капець, загембав, все всю ігру бігав. М'яча треба сперти. О! А тут футбол вона грати. Де футбол грати? Не можна там грати футбол. Який футбол, що ти видумуєш? Я м'яча пинаю. Ні. Да? Я його пинав, він пинався. Тут навіть є куди бить, а може якийсь стук тут можна. Та як, дивись. Блін, а як стукнуть м'яча? З розгону, типа. Не виходить. Типу, водить можна. О! Геть свістять. Я не знаю, що це така фігня є. Тут реально можна, типу, двом бігати футбол раз. До...
Тільки взагалі фігово. Так, я веду, шановні. Я веду. Пані та панове. А це може не те взуття, бо мене чоботи. Пані та панове. 2-0, тут та ще що рахунок іде. Прикинь. Ми багаті. Можна по нулям. Офігеть, ти бабла заробив, я в шоці. Е, виліз з машини. А ладно. Ой, машина. Я не в машині. Я не міг сісти в нашого пузіка. Так, завдання бери. Ми лягаємо в далеку сплячку. О, косіння трави. Так. Круто. Спимо, спимо. А довго спати будемо? Ну треба до, щоб посівної, до посівної. Ага, який місяць? Листопад, якраз як зараз. Ой, блядь. О, снігопад уже, грудень. О, завдання на ліс появилося. О! Та воно і тоді буде, по-любому. Воно завжди є. Ліс, коротше, дрова завжди треба, літом на шашлик, зимою на отоплення. І головне, щоб з документами. А, документи, це так. Як воно мені надоїло, що тут один той самий великий трактор продається. О, коротше, завдання було якусь штуку збирати жовтим комбайном галатинським. Я не подивився, що. Що ти? Що тут може в грудні збиратися? Конопля? Мене вже руки атрофірувалися від цієї сидні за комп'ютером. Якби не моє... Завдання на 15 тисяч. Трактор, електричка. Ліс перевезти. Якраз той, скільки в нас грошей є. 29 поліняк. Ну тут прицеп для лісу за 5 тисяч продається. Тут Віртус продається тракторець. Порив шіфт коробка від Форда. Та ні, Назар, не бери його. Та там буде завдання. Ну давай то спи далі. Бо я не потужний в завданнях. Ти будеш виконувати, я буду пинати там м'яча бігати по стадіону. Ти взагалі своєї ферми не мав би, купив би маєтка собі і ходив би, виконував завдання в пана. Я все жду трактор, щоб... О, ще завдання на 15. Воно ще є. Дев'ятнадцята ферма. Сієш, коли хочеш. Болотиш, коли хочеш. Не парися над цим. Вирос вода і все там. Ой, ми як ці трактора гігантські надоїли. А що ти пішов на двір курити? Хто? Відкрий двері, бляха, що ти робиш? Сіємо вас, у нас комбайн є? Нема, та в нас ніяких нема комбайнів. Так, бо соя була оце, картопля після буряка, не знаю, типу. Що ще тут таке є? Подивися, скажи. Пшеницю ячмінь, ми не встигли. Воно... А ти що хотів сіяти? Мені все равно. Ні, тільки не якийсь там екзотичну термо... Я рис хотів. Рис? Але я повер... Ні, так не такий рис. А комбайном, типу... Коротше, а давай я оце повер рисовим зроблю. Оце довге. Роби. Це повер рисовим. Надіюсь, воно не... Блін, аби хоч не скіпнулося. То я, коротше, беру завдання. Бери. Але тут а, ні, не бери, пожди. Треба до рисову сезону домотати. Так. Давай, мотай. Тільки зроби поле, хай вода набирається там. Чи там не треба вода? Чи треба? Мабуть, треба. Але на одному полі буде рис. Пожди, зараз роблю. Та все одно. А воно так не можна. Типу, треба...
Що не можна? Ужди, типу, зараз я наберу воду, наступного місяці вже її там не буде. Бандити крадуть. Тобто прям корови водять, поять оцю фігню, блін, і нема. Зараз ще два рази лягти поспати. Коли б тракторець буде продаватися нормальний? У нас нема за що купити. Ні, типа БУшка, БУшка. Сліво ще не вивішли в їздці, можна вибрати. О, тюкач за копійки продається, тільки новий сраку, той тюкач. До того тюкача збирачка називається а-ля руки. Бігать руками тюки носить. А за один тюк 100 баксів навіть не виходить. Нормально було в Україні, за тюка продав 100 баксів. Тут скажу, заберіть їх, нема що. Все. Та по ідеї, пужди, да, за місяці. Добре, зернистий рис, так все. Що ми коїмо? Ми коїмо... Блін, тут я хотів якесь рознобрання, а тут нема нічого толкового. Як рознобрання? Ти за що? Там ти було, про що? Там було таке класне завдання на траву косити, а вже немає. Придеться мені опять траву набирати. Добре, хоч фуру їхати. Тут надто далеко від... Ти що, гониш? Воно не хоче такі великі поля робити? Ні, робить. Все. Що за дрянь? А чого тут за поле стільки взяло бабла? Ти глянь, мінус 5 тисяч. Ти де гроші подів? Бляха, муха, воно дефектувало жесть, як горби тут таке наробило. Що ти зробив? Так воно раніше за поле нічого не брало, прикинь. А тут просто жесть. Чого воно взяло? Бо тут нас не дуже рівно було. Але зато по красивим зробило. Блін, і ти вирішив, коротше, підрівняти за 50 штук. 50, 60, За 60. 3. Ну, увесь. Я в шоці. Дивись, удобрено 0%. Ну, зато рис посіяв. Тоді для чого ти його посипав там чимось? Ні, так воно вчитане. Ні, шутка, не вчитане. Бляха, ну да, лаханувся. Буду зараз теж з тобою виконувати завдання. Боже. Так, завдань то нема нормальних, якась шляпа одна, хоч би з мінуса вийти, щоб зерна купити. Так, беру завдання на полоня бур'янів. Бо це просто жесть. Лашанувся. Я в шоці. А я, типу, на японській карті, на самураїці, робив поле. Там просто 1500 брало, прикинь. А тут, там і написано 1500, а воно тут взяло гроші через те, щоб вирівняти. О, горба зрізать. Я тобто, в шоці. Тут має бути фігня, типу, уровень, лінійка. Чуєш, Назар? Давай я там посію рис тим комбайником, але я його буду збирати. Що збирати? Ну, рис. Збирай. А, ні, ніфіга не вийде. Парники бісові. Це вже в наступному разі. Році, століття. Так, куди нам їхати? Наліво, потім направо. Я тут взагалі кайфую від збору. Що ти робиш? О, калюжа. Калюжище прямо вже заливає. Як цей компресор такий потужний? Скільки часу є, а вже... А що ти робиш там?
Дрова собираю. А, блін, ти лісоруб. Тобі з моїм батьком десь їздити треба. А я поїхав. Він вже каже, що 20 мотоблоків привезено. Часу. Він. А прикинь, а кучка взагалі маленька. Ні, то не тільки він привіз. Ну він типу останні рази він катався. Може він там це його. Купляє їх, так. Да. Так. Ні, не купляє. Що так багато, то десь там наложує погано. Як-небудь накидає. Геть там. Якось привіз. І між полінами вона було ще павличку всунуть. І він це побачив, типу, зазорчик 2 сантиметри. Він вигнав з хати, сказав, їдь назад у ліс. До возі. Так, тут поле попалось, яке я орав. Тільки, слава Богу, мені його зараз не орати треба. А оцею чухалкою. Оце чухалкою сіно бігребти теж. Полольники. Так, зразу треба включати що? Правильно. Треба включити ось цю штучку. Ой! Довго шкрабає. Шкріпі, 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 шкряпа, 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 шкрюбі, шкрюбі, пю, пю, пю. Дай Боже здоров'я. Зробив. Так? А, я бачу, що майже в плюсі. Зараз ще ж зароблю 4 майже. Я бомжина. Я б не знаю, тебе залізне. Потратив 60 тисяч на поле. Щоб я вирівняв. Гнида, дав от такі копійки. Три! Позоріще. Я буду горбати десь. А може я буду рисіять, а? Але трасера треба ретно брати. У нас тут, до речі, вже це є залите. Як воно задовбало. Просто я не знаю, що б ти без мене робив би. Ціло. Я би... Це мучив би це ще довго. Та чи там буряк собирав, мабуть. А, це в церкві ці б'ють дзвіночки. Прошу ще дивити. О, я знайшов. Ти що? Нас під хатою. Майже. Да. Не показуєш. Майже під хатою. Так, знову яблучко. Що там пише? 23 ще осталось? Орендую. Що я орендую? Назбирали бурячків. Топельки. Ти там вже рис посіяв чи ні? Ні, я бігав, банани шукав, нічого не знайшов. Мабуть, ти всі позабирав. Або крав просто. Бандит. Я орендую з того самого. Ні, треба якось іншого трактор. Чому їх так мало? Ой, блін, мені тут мінус 62 показують, такі ніфіга собі. Думаю, за трактора. Бабосик і всі ті взяли. Посівалка то є. Це вже добре. Добре. Я ще тоді купив якось обриган 2М. За 200 гривень. Напевно, я так не пойду. За 200 гривень. Гривень. Треба залінати цю ферму, щоб кредити додавили. Так, глянем, чи ріс тут є. І так. Я, мабуть, зараз все завдання дороблю і буду йти лягати спати, тому що мене щось... Клонець. Вірно, все правильно. Вона добре, вони в нос. Чи в нос? Чи не в нос? Та навряд. Духи в нос. Не повезує. А ця дряпалка для куренів, вона навіть траву витрівує. Що робить?
Хто? Траву вигрібує. Типа з боків, що воно скосить. Я поняв. Воно теж пропадає. Дивися, рис, рис, рис. Дивись, зараз вона пише. Цю культуру лише всередині рисових полів. Що, я де? Ве! Ці машини заборонені сіяти в воді. Тварина чи що? А де цей рис сіється? Ну, зараз взагалі не повернувся в рис. Пише, рис можна сіяти, але його не сіє. То виходить, рис тут сіється. На цьому рису вам плаві тільки тим скутером можна сіяти? То це там десь. Я буду страдати. Тим комбайником, знаєш, молотить. Ти чого страдати? Завдань можна брати. А що, рис тут сіється? І тут не сіється? Так, лише на середині ця культура. А, це води, воду розпустити. Вон чому різниця, дурів. Матіс. Як спустити? Спорожнити, назад викачує. Прикинь. Типу, спершу, мабуть, треба посіяти, а потім залити, чи що? Да. Воно тут просто пропаде, чи... Воно вода? Не вибирається. Зараз висмокче. Чи ти хочеш, щоб я день мотнув? Можна мотнути. Але за трактора плється тут мені пару гривень. Бо він же ж білята. Таке болото заїжджає, двіки плється. Так що не цікаво, ти глянь. Вони реальніші, ніж трактор. Щось воно качає довго, правда? Та якщо звідси викаче сюди, то тут поток має бути. Представо, це все викачать в реальності ось сюди, що тут буде? Нібито менше є. Чи ні? Що скажеш? Скажи з тобою, чи кичинський. Довго треба йти десь там, лягтися, мотнуть. Азар, ти тута? Пане, ти живий? Шановний. Шановний. А, то я зараз щось тут буду сидіти, точно. Дурик. Чому я буду ждати? Наші ж ячмень, ой, овес треба посіяти. Овес. Якусь копійку заробити на кольцо. Це буде діло добре. Ще зараз трактор не тягне, кажуть. Витягнув, але висок немає. Ти дивіться, коло вже трохи це. Ще що? Менше. Я увесь свій. Поки воно там стиджується. Я тут ще чую. Що? Вже майже немає. Води? Її стало менше. Мені тут все одно, я бачу океан. Це все я бачу. Реально там океан. Блін, ці мухи за то впали, а? Так, я ж дивлюсь уже так, якби води нема, чи вона є ще. Не, тут тільки вивчу. Ні, все-таки є. Шановний автомобіль без емблеми.
Passat. Вольф четвертий. Змішали в одну машину. А, бляха, я хотів увесь сіять на рисовому полі. Думаю, що воно не захотіло. Цікаво, що я хотів рости. Жесть, бляха, треба техніку купити. Я не знаю, на щось чинчого. Або я б повітря втратив. Все, хватить. Ви що вибрали це вода? Вже нема. Так? Вже не вибрали. Чи пишеться? Приїду. А може його залупашить тим рисом. Парника в наступному разі ставлю. Вирощую його ті саженці. Де, де кого? Shift P нажми і там магазин буде, типу цього всього. Shift P? Так. Да. По-англійськи. А володючий. А то володючий. Нічого, навіть електричний ліців не ставив. Заправки. Чи чіпер на півнацю. Шкодить. Здоров'ю фермерам, ставіть вони вони, він нічого не робить. Точки, купуйте. Там треба ті всякі рисові рисярні, їх можна ж продавати, їх насіння використовувати. А все, що треба, це вода. Не насіння, а вода. Як з води будуть одні гриби, я уявив не маю. Наприклад. Так, це завтра, мабуть, снігом все закидає, як я поняв. Так, вже бачу, що пусто, да? Ну, попробуємо цей рис. Так і бить. Тихнемо щастя за переклацав. Пойди геть! Ушіт. Та що це таке довбаний дискорд? Дивіться, вони. Скидає свої пропозиції, на що вони мені надо? Твій VPN вонючий. О, вже сіє, єс. Є, нібито сіє. Ну, коротше, але це буде дуже додатковий врожай. Плюс 25, а чому тут є врожай додатковий? Ну да, бака. Добре, ну. Зараз ти вже ви... 4900. А я сидів тут є, тут є. Ще що? Що, тут є ще кажу. Ти вже сієш, так? Так, чуть почав так. Приховаєшся, вийди нормально і добиє тебе. Я буду вже завершувати. Запис. Так, на цьому буде все. Наступний час тоді.